Вітаю в ефірі новини на телеканалі «Віта». Останній робочий день тижня завершено. Яким його запам'ятали мої колеги, у підсумку вже за мить. Навчальна тривога. В одному з відділень лікарні імені Ющенка гасили пожежу. У Вінниці створять тренінговий центр для діабетиків. П'ятий рейс потягу «Єднання». Патріотична молодь за порозуміння в Україні. Майданчик для публічних торгів вугіллям та максимально прозорі умови функціонування ринку електроенергії планують створити в Україні. Про це заявив прем'єр Гройсман під час зустрічі з експертами енергетичного ринку. На думку глави уряду, енергетична незалежність вкрай важлива для країни. А найближчим часом міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик представить стратегію розвитку шахт. Цього року на реструктуризацію цих підприємств уряд передбачить майже 2 мільярди гривень. На мій погляд, у нас є єдина проблема – ринок електроенергетики, він настільки сьогодні закритий, що нам потрібно його відкривати інституційно, різними механізмами. І хочу підкреслити, що уряд в цьому зацікавлений. Потяг, що об'єднує Україну, вирушив у п'ятий рейс. У ньому зібралася патріотична молодь з різних регіонів країни. За 2 тижні вони об'їдуть Центральну та Східну Україну, де пропагуватимуть патріотизм серед однолітків. Житимуть фактично весь час у вагонах. Сергій Літучий з Луганщини вже вдруге подорожує потягом «Єднання» Труханівська Січ. Як і всі його пасажири, ночує в дорозі і щодня в іншому місті. Пристосуватися до життя на рейках для чоловіка було викликом. Столкнулся я с тем, что с пониманием того лично для меня, что совок у нас в Украине засел очень так крепко. Доступность там, да, вот для людей с инвалидностью там нет доступности практически. И работы там, и работать. Святкову вишиванку одягнув сьогодні 11-річний Іван з Хмельниччини. Хлопець подорожує сам, без батьків, тож трохи хвилюється. В потязі проведе 2,5 тижні. Налагодити діалог з молоддю інших міст загорілася ідеєю Тетяна з Львівської області. Саме тому приєдналась до акції, хоч знає, що дорога буде нелегкою. Ми хочемо поспілкуватися з своїми ровесниками, з дітьми зі Сходу і подивитися, чи в нас єдина мета. Серед організаторів акції «Потяг єднання» – родини героїв Небесної Сотні. Зокрема, мати загиблого на Майдані вінничанина Максима Шимка Зоя Кузьменко. Каже, син був козаком і сам влаштовував такі поїздки. У нас діти були однакові, в них була одна ідея, вони любили всю Україну і ми повинні бути разом. І ми добре зрозуміли, що в дітей, чи Сходу, чи Заходу, у них однакові проблеми, у них однакове життя і вони повинні розуміти один одного. Цього разу патріоти налагоджуватимуть зв'язок з молоддю з півночі та центральної України. Планують відвідати з десяток міст, зокрема Житомир, Полтаву, Чернігів та Суми. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта». 28 вінницьких бійців ДСНС ліквідували пожежу, що сталася у лікарні імені Ющенка. Внаслідок надзвичайної ситуації постраждала медична сестра. За такою легендою для рятівників влаштували навчання. На місце умовного загоряння виїхало 5 аварійно-рятувальних машин. Справились за півгодини. Яку ж оцінку отримали надзвичайники, розповість Ірина Корж. П'ятниця, 10 ранку, до чергової пожежної частини надійшло повідомлення про те, що загорілось одне з відділень психоневрологічної лікарні. На все про все у хлопців одна хвилина. Ще 2 хвилини на дорогу. І як годиться, добропорядні водії поступаються рятувальникам. На місце виклику з'їхались вогнеборці з 4 підрозділів рятувальної служби міста. Як з'ясувалось, це навчальна тривога. За легендою бійців служби ДСНС, вогонь спалахнув в одній з палат 13-го інфекційного відділення. Внаслідок необережного поводження з вогнем одного з пацієнтів. Уявне полум'я охопило 10 квадратних метрів одноповерхового приміщення. Усі хворі вже евакуйовані на задній двір лікарні. У ролі постраждалої, яку знайшли без свідомості, одна з медичних сестер. Трошки страшно, але рятівники спрацювалися і ніхто не розгубився. Взагалі, в принципі, ми спокійні за своїх хворих.
Умовну пожежу локалізують за 15 хвилин. Ще 10 знадобилось на її повну ліквідацію. Подібні випадки особливі, зазначають рятувальники. Адже евакуйовувати людей з таких об'єктів вкрай важко. І не лише через особливість хворих саме цієї лікарні. Більшість будівель, які розташовані на території понад 20 гектарів, мають дерев'яні перекриття. Хвилювання було, тому що така ситуація, що такі навчання проводити треба, тому що наша будівля вже десь в цьому році 120 років, тому безпека хворих саме на першому плані. Частенько проводять і на больниці, і на садиках, і на школах, і на хлібокомбінатах. Ми не так часто виїжджаємо, як би сказати, на пожежу, але все одно цікаво подивитися, де що і змінилося. Такі навчання вкрай необхідні, запевняють у головному управлінні ДСНС. Щоденно по області виникає близько 10 пожеж. Тому бійцям постійно потрібно бути у формі та не втрачати навики. Завдання, які ставилися перед оперативно-рятувальними підрозділами та адміністрацією об'єкта, в цілому відпрацьовані на оцінку добре. Кожні навчання вони показують ті незначні недоліки, які є під час ліквідації тої чи іншої пожежі. Визов, поїхали. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». На Вінниччині знесли останній пам'ятник Леніну. До Вінницького зоопарку заселились нові мешканці. Пейзажі та шаржі, а також автопортрети. І все це кавою. Учнівські дебатичні клуби вже зовсім скоро створюватимуть у школах Вінниччини. Як активізувати школярів на уроках? Вінницькі педагоги вчились у польських колег. Впродовж тижня 27 вчителів з різних районів області знайомились з роботою закордонних шкіл. Першим етапом були семінари та тренінги, на яких освітян навчали, як правильно проводити оксфордські дебати. Далі – практичні приклади на відкритих уроках. Візит педагогів відбувся в рамках програми «Зміни в регіоні», який реалізує Фонд «Освіта для демократії». Оскільки ми знайомилися із польською системою освіти зсередини, то, мабуть, найперше, що кинулося в вічі, це саме ставлення вчителя до учнів. Там набагато все, мені здається, простіше, емоційніше, відкритіше. Ми були на відкритих уроках, які були побудовані повністю за методом оксфордських дискусій чи оксфордських дебатів. І от відразу відчувається те, що вчитель, він є на рівні з учнями, що вони однакові, вони рівні, вони відкриті, вони можуть спілкуватись на будь-які теми між собою. Акварель, морілка та кава – усім цим малює вінницький художник Віктор Байрак. Улюблений матеріал – використана та висушена гуща меленої кави. За її допомогою митець створює шедеври. У ролі моделей – друзі. Озброївшись старою банківською карткою та шматком дроту, провів майстер-клас для нашої Ірини Корж. Кожен мій робочий ранок починається з чашки кави. Надаю перевагу заварній. І смачно, і бадьорить. Однак я ніколи не замислювалась, що ж робити з кавовою гущею, яка залишається на дні. Виявляється, з неї можна створювати справжні шедеври. Для цього її передусім слід висушити, запевняє вінничанин Віктор Байрак. І додає, створити малюнок кавою просто. Головний інструмент – стара пластикова картка та шматок дроту. Кілька штрихів і на дощечці можна розгледіти відомого бороданя Олександра Шемета. Геніально! Художник, бард, поет та кавенщик Віктор Байрак малювати гущею бадьористого напою почав випадково. Все почалось з філіжанки недопитої кави, яку чоловік зачепив ненароком. Раз щось розказував, і вдруг раз кофе я випив, там була тільки гуща. І от ця гуща, вона упала на ліст бумаги. Мені понравилось, як вона там, і вона потекла, і вона почала так розпространятися. Я так руками ложечку взяв. И начал появляться образ. И вот, вот видите, вот потеки. Это, и вот такой волк идет. В такий спосіб художник пише пейзажі, шаржі та автопортрети. А це вже інша авторська техніка Віктора. Запевняє, аналогів не зустрічав. На розмальований акварелью папір наноситься прозорий клей ПВА. Потім густо посипає кавою. Декілька рухів. 3-4. І експресивна картина аборигенів готова. Зізнається, процес захоплює настільки, що час майстерні немов зупиняється. Пісні допомагають, тому що можу часами рисувати і часами петь. Це буде постійно. Я не включаю музику. Некоторі художники включають музику, щоб їм було. А мені потрібно обов'язково самому петь. Це повинна бути вібрація знутрі, щоб от, тому що пісня – це
ты начинаешь, ну, какие-то волны включаться, и попадаешь в ритм, и даже вот начинаешь, как будто играешь. Каже, кава придає його творам особливої магії. До того ж, вона має фактуру, яка нагадує гравюру. Чим темніша, запевняє художник, тим більше можна зробити відтінків. А ось вінницький Дід Мороз каву вживає лише у вигляді картин свого товариша. Шикарніше, любимий мій портрет, акварель. Причому, що цікаво, як він мене співав. Я ніколи практично не знімаю очків, а там без очків. І ми залишаємося завдяки таким людям в історії, в пам'яті. Наразі кілька оригінальних картин художника експонуються в кафе-музеї «Заваркін та син». Часто густо саме тут за чашкою кави, мугикаючи під ніс улюблені мелодії, і створює запашні кавові полотна. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». США виділить Україні 150 мільйонів доларів на військові потреби, зокрема на летальне озброєння, оснащення, розвиток логістики та підтримку розвідки. Кошти також спрямують на навчання особового складу українських збройних сил. Обіцяну суму Сполучені Штати можуть надати до початку жовтня цього року. Рішення вже схвалила Палата представників американського Конгресу. Найближчим часом документ розгляне Сенат. Україна увійшла у топ-3 країн, які фактично годують ЄС. Наша держава – лідер серед експортерів аграрної продукції до Європи. Про це повідомили у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Позитивні тенденції спостерігаються з початку року, з часу, коли запрацював режим вільної торгівлі з ЄС. При загальному падінні українського експорту темпи постачання товарів до європейських країн зросли на 3%. У відомстві додають, на ринок ЄС починають виходити товари, які раніше експортувалися тільки в Росію і країни СНД. У Вінниці створять тренінговий центр для діабетиків. Його мета – надати необхідні знання пацієнтам та їхнім родинам, аби покращити якість і тривалість життя хворих. У центрі працюватимуть лікарі-ендокринологи, дієтологи, психологи і навіть юристи. До проекту «Як волонтери» долучаться студенти Вінницького медуніверситету. Відкриття тренінгового центру планується на осінь цього року. Реалізували проект, автором якого стала громадська організація, завдяки співфінансуванню з обласного бюджету. На Вінниччині знесли останній пам'ятник Леніну. З вождем пролетаріату попрощалися у селі Терешки Барського району. Про це повідомили в облдержадміністрації. У департаменті інформаційної діяльності та комунікації зазначили, в області залишається недемонтованим лише один монумент діячеві комуністичного режиму. Це пам'ятник Щосу у Піщанці. Нагадаємо, демонтаж радянської символіки відбувається відповідно до закону про декомунізацію. До Вінницького зоопарку приїхали 11 нових мешканців. Вони прибули з Варшавського звіринцю. В дорозі тварини провели 1.5 доби. На кордоні пройшли ветеринарне обстеження та перевірку документів. Як зустрічали їх у Вінниці, дивимось ексклюзив від наших репортерів. Потихеньку, без зайвого шуму, до Подільського зоопарку прибуває автомобіль з новими мешканцями. Це подарунок з Варшавського звіринцю. В дорозі до Вінниці лами, сурикати та мавпочки ігрунки провели 1.5 доби. Тож їхнє переселення повинно відбуватись якомога спокійніше, адже тваринки і так пережили стрес. Наприклад, ця тварина народилась ось в цьому вольєрі. Вона народилась і там все життя прожила. Да? Вона в цьому житті нічого більше не знає. І тут і хай навіть гарно посадили в гарну клітку і кудись везуть. Це, скажімо так, нові шуми, нове оточення, нове все. Тварина отримує стрес. Більшість тварин не їдять навіть в дорозі, тільки п'ють воду. Основною умовою при таких подорожах у Європі є комфорт для тварин. Машина – колишній реанімобіль, тож вона їде без ривків. Тут є клімат-контроль, вентиляція, обігрів, освітлення та відеоспостереження. Водій має змогу слідкувати за поведінкою та реакцією тварин. Наші мармазятки, їм польські працівники дали там і виноградники, і мандаринки, там і те, вони зразу ні, а скажімо вже, після обіду я так наблюдав, вони вже собі вже там все там їли, да.
Бо складно в тій клітці давати воду, то дається виноград, і він заміняє воду. Першими з машини виносять клітки з 5 карликовими ігрунками. Це найдрібніші з існуючих видів мавп. Та сурикатами, які є хижаками родини мангустових. А далі на руках кожну злам. Адже самотужки тварини вперто відмовляються йти. За новачками з допитливістю спостерігають з сусідніх вольєрів альпака та 4-рога вівця. Продовж 30 днів новачки проведуть на карантині. Працівники зоопарку спостерігатимуть, як вони реагують на зміну клімату та інші корми. Ми будемо кожен день ветеринарний лікар наблюдати. Будемо дивитися, будемо мірити температуру, будемо спостерігати, як вони споживають корм, щоб подивитися, може щось їм з нашого раціону убрати, а щось... Вони дали звідти з Варшавського зоопарка також свій раціон, чим вони годували. Ми будемо дотримуватися їхнього раціону, але подивимося, як вони будуть поїдати. Ну а вже за місяць після акліматизації новоселів покажуть відвідувачам зоопарку. Ірина Дідух, Тетяна Орлова, Олег Смаковський. Новини, телеканал «Віта». А вже цієї суботи об 11:40 моя колега Тетяна Орлова в програмі «Вінстрім» розповість деталі переселення та як обживаються нові мешканці Подільського зоопарку. Ось таким нам запам'ятався цей день. Вже за тиждень зустрічайте в цій студії мою колегу Юлію Волокотрав. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі – прогноз погоди. 11 березня у Вінниці мінливо-хмарна погода, короткочасний дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0 плюс 5, вдень плюс 3 плюс 8.